Про відкриття музею у Львові громада довідалась 23 лютого 1905 року з коротких заміток у місцевій пресі, де повідомили, що митрополит Галицький Андрей Шептицький засновує церковний музей. Основою збірки стала власна колекція владики, яку сформували давні ікони, рідкісні стародруки і рукописи. Первісно це унікальне зібрання знаходилось на Святоюрській горі у кімнатах митрополитчої резиденції. За рекомендацією історика, археолога Антонія Петрушевича, митрополит довірив опис і порядкування збірки молодому вченому, доктору філософії Іллеріону Свінціцькому, який спершу приступив до обов'язків як музейний робітник, діловод і організатор збірок. Надалі він незмінно очолював установу протягом майже півстоліття і став найвизначнішим західноукраїнським музейником ХХ століття. Піклування справами музею було одним з найважливіших аспектів меценатської праці митрополита. Пам'ятники штуки і культури цінуються і бережуться, як на те заслугують лише тоді, коли ціла суспільність бачить в них святощі, переказані предками, святощі, які мають бути збережені для грядущих поколінь. Початковий період в історії церковного музею – це час активної збиральницької діяльності. Мета – розвивати збірки, закупними з антикварного ринку, через експедиції відрядження Свінціцького, пастирські подорожі Шептицького, задля порятунку, збирання і вивчення всього гідного збереження. Установа розвиває стосунки з численними науковими та музейними закладами у Східній Україні, Росії, країнах Центральної та Південної Європи, за океаном. Музейне добро прямо пливе з усіх ринків Європи та з усіх закутів національної території. У 1906 році 5 просторих кімнат на території Святоюрського комплексу вже були заповнені музейним матеріалом. Музей мав зобразити на зібраних пам'ятках стан нашого культурно-народного життя в історичнім, а по змозі і біжучим розвою, виховувати любов і пошанування культурних пам'яток нашої старини в цілі піднесення і поступу національної культури. Для повнішого наукового зілюстрування почали збирати пам'ятки культури інших слов'янських народів, розпочали комплектувати великоруську збірку, створили білоруський відділ, останній заклали церковні артефакти, документи до історії унії та друки з особистої колекції Шептицького, а також старожитності, які придбали у мінського колекціонера, археолога Генрика Татора. Задля проводу музейної інституції 1908 року митрополит сформував кураторію – наглядову опікунську раду, яка мала забезпечити успішний розвій фундації. Рада керувала дослідницькою ділянкою, питаннями збереження та розвитку збірок, розглядала плани та звіти діяльності. У її віданні було й майно фундації та пошук шляхів збільшення фондів і доходів. Це була доволі герметична структура, учасниками якої були представники духовної та науково-культурної інтелігенції, руської народності і греко-католицького обряду, що мали пожиттєво сповняти свої обов'язки. Окрім самого засновника, в кураторії були члени його родини – отець Клементій Шептицький та граф Лев Шептицький. Митрополит завжди головував на засіданнях, що відбувалось за його присутності. Наприкінці 1908 року ювілейну фундацію «Церковний музей» затвердили нотаріальним актом. Етапним в історії музею став 1911 рік. Того року церковний музей офіційно перейменували у «Національний». Ця назва відповідала змісту і характеру його універсальних зібрань, покликаних відобразити різні форми і пласти культури народу. Зміну назви музею ініціювали члени першої кураторії. Для безцінної збірки, яка доволі швидко поповнювалася, 1911 року митрополит придбав віллу професора Львівського університету Еміля Доніковського. Набутом для Національного музею дім по вулиці Мохнацького, 42, дворець Доніковського. Підписано контракт купна і перейнято з дару екселенції митрополита за 234 тисячі корон. Двоповерхова палацова вілла зведена за проектом польського архітектора Владислава Рауша у стилі пізнього історизму, була вигадливим цитатником архітектурних прикмет з різних епох. Вона стала важливим осередком культури та історичною домівкою музею на довгі роки. Саме тут, 13 грудня 13-го року, відкрили першу постійну експозицію Національного музею. Її автором був Іллеріон Свінціцький.
До відкриття підготували друком ілюстрований провідник по Національному музею, що став першим українським музейним путівником. Фотографії для видання виконав у майбутньому знаний історик Ярослав Пастернак. До огляду відвідувачів представили велику кількість ікон, вироби з дерева, металу, тканини, писемні пам'ятки, археологію, малярство, графіку, народне мистецтво. Під час святкової інавгурації музею основник урочистим актом оголосив про його дарування українському народові. «Народе, тобі віддають цю свою найгарнішу дитину. Хай росте і розвивається, тобі на славу і в користь майбутності». Відкриття музею стало загальнонаціональним святом, з нагоди якого всі українські інституції прибрали свої доми синьо-жовтими прапорами. На адресу музею надійшли вітальні телеграми від Папи Римського, ерцгерцога Франца Фердинанда, поважних наукових та музейних закладів зі всієї Європи. На цей час музей лічив у своїх фондах 14 839 предметів. З них близько 5 тисяч пам'яток особисто придбав Шептицький. Вся фінансова сторона була покривана виключно основником музея. Відтоді збірки Національного музею явилися предметом уваги найповажніших та найстаріших культурних українських установ Галичини, які долучились до розвитку його колекцій. Одночасно з інтенсивним поповненням збірок, одним з головних завдань музею були забезпечення їхнього збереження, у тому числі консервація предметів, належне наукове опрацювання та широка популяризація через видавничу та виставкову діяльність. Виставкова праця Національного музею розпочалась із вшанування у березні 14-го року століття Тараса Шевченка. Відтоді традиційними для музею є щорічні шевченківські виставки. Наступного року відкрили виставки рисунків західноєвропейського з фондової колекції музею та рисунків дерев'яних церков Галичини Олександра Лушпинського. Перша світова війна завадила подальшому розвитку виставкової діяльності, яка була відновлена 1918 року виставками ікон 17-18 століть, давніх гаптів та стрілецької. 20-го року відкрили посмертну виставку творів українського художника-монументаліста, стипендіата Шептицького Модеста Сосенка. Певний час Сосенко був другим кустосом музею, поповнював збірки, створив його печатку емблему. Він зробив перші кроки у сфері консервації ікон, отже, стояв біля витоків реставраційної справи в установі, яку надалі розвивали Михайло Бойчук, Володимир Пещанський, Ярослава Музика, Софія Парашчук. Серед перших ініціатив Національного музею стало заснування у лютому 1914 року Товариства охорони української старовини, ідеєю якого було організувати найширші кола інтелігенції задля порятунку і збереження пам'яток нашої культури. Його учасниками стали учені і діячі культури. Першим почесним членом іменували митрополита Андрея Шептицького. Товариство мало намір широко розгорнути свою діяльність. Однак зі спалахом Першої світової війни, російською окупацією, інтернуванням в Росії митрополита, а також вивезенням як заручників директора музею та членів кураторії, це громадське утворення згорнуло свою працю. Після поразки визвольних змагань та становлення польської влади, музей долучився до створення Українського таємного університету. У робітні Олекси Новаківського, який на запрошення митрополита 13-го року переїхав до Львова, організували художню школу, що діяла як мистецький факультет університету. В школі викладали Андрей Шептицький, Іларіон Свінціцький, Володимир Залозецький, Володимир Пещанський, Степан Балей, Євген Нагірний. Лекції проводили в музеї і в митрополичих палатах. Після закриття університету мистецька школа Новаківського проіснувала до 35-го року як самостійний осередок, який став важливим центром початкової мистецької освіти у 20-30-х роках. Діяльність школи, в якій виховували близько 90 учнів, підтримував і фінансував владика. У 30-х роках збірки музею налічували понад 75 тисяч предметів. Ця колекція перевищувала зберігальну можливість палацової вілли, тому до 35-го року поруч неї звели нову двоповерхову будівлю у стилі функціоналізму. Зупинились на проєкті Олександра Пажанського після майже десятирічної співпраці із українськими архітекторами. Тут розмістили експозиції давнього сакрального мистецтва, а в спеціально спроєктованій залі представили перлину українського бароко –
Богородчанський іконостас авторства Йова Кондзелевича. В час будови нового крила 4 грудня 31-го року заснували Союз прихильників Національного музею. Його очолив єпископ-помічник Іван Бучко. А учасниками стали діячі церкви, поважні громадяни Львова, кооперативні спілки. В цей період, завдяки інтенсивній співпраці кураторії, Союзу прихильників та музейних співробітників під орудою Іларіона Свінціцького, Національний музей став чільною установою культурного життя краю та усієї України. Незважаючи на складну політичну ситуацію, в музеї відбувалась науково-дослідницька робота. Виходили монографії, альбомні видання, каталоги виставок, наукові праці співробітників, оприлюднювали щорічні звіти. Тоді ж започаткували неперіодичне видання «Літопис Національного музею», щоб інформувати суспільство про діяльність формації. Всього вийшло 5 чисел літопису. Восени 35-го року в Національному музеї у Львові відбулось святкування 30-ї річниці діяльності установи, що співпала із 70-літтям засновника, митрополита Андрея Шептицького. Провід та кураторія музею, союз прихильників, громадськість, урядовці вшанували працю Науково-музейної фундації митрополита урочистостями. Перед палацовою будівлею відкрили пам'ятник засновнику роботи скульптора Сергія Литвиненка. Вагомою подією святкування була ретроспективна виставка українського мистецтва за останні 30 літ. Виставка стала репрезентацією найцікавіших мистецьких явищ і процесів в українському культурному житті. Вона згуртувала різноманітні мистецькі об'єднання, що діяли у Львові, Варшаві, Кракові, Празі, Парижі і які співпрацювали з музеєм. Від часу створення Національний музей як наукова фундація охоплював велике розмаїття художньо-мистецьких пам'яток. Гордістю музею була найбагатша збірка давніх ікон та унікальні зібрання рукописів і стародруків, що представляли всі видавничі центри українського книгодрукування. Іларіон Свінціцький, морально і матеріально підтриманий митрополитом Андреєм, спрямував процес створення колекції для цілісного відображення різних форм культури. Порядкував збірки давнього сакрального мистецтва, малярства, графіки, пластики, народного мистецтва. Сприяв професійній роботі реставраційної майстерні. Активно працював сам і залучав співробітників до наукової роботи. Наприкінці 30-х збірки налічували уже понад 80 тисяч предметів. У міжвоєнне 20-ліття в музеї відбулись виставки Василя Крижанівського, Петра Холодного, збірні виставки гуртка діячів українського мистецтва, Асоціації незалежних українських митців, виставки Галицького примітиву, гуцульського мистецтва, килимів та вишивок зі збірок Олександровича та Андрея Шептицького. Діяльність українського музею навіть у вороже налаштованій до українства пресі високо оцінювала мистецька критика. Музей розвивався. Були плани щодо майбутньої розбудови. Та з вересня 1939 року на тривалий час змінився напрямок діяльності установи. Припинили свою діяльність усі громадські ініціативи – кураторія, союз прихильників. Перестав виходити літопис. Різна участь спіткала діячів української культури та духовності, які гуртувались довкола музею. Найдраматичніші сторінки в історії установи припали на повоєнний період, після повторного встановлення в Західній Україні радянської влади і смерті Андрея Шептицького у 44-му році. Установу перейменували у Львівський державний музей українського мистецтва і вилучили означення «Національний». У 47-му році знищили пам'ятник Андрею Шептицькому. Нова влада наполегливо намагалась стерти з історії установи ім'я фундатора та пам'ять про нього. На долю Іларіона Свінціцького та його доньки Віри, молодого науковця, співробітниці музею та їхніх колег Михайла Пигеля, Ярослава Нановського, Миколу Батога випало немало випробувань. Зазнали репресій Віра Свінціцька, Степан Симпара, Євген Кравчук. Після гулагівського табору до музею вдалося повернутися лише Вірі Свінціцькій. Вона продовжила наукову працю і згодом очолила відділ давньоукраїнського мистецтва. 52-го року вилучили у спецфонд і знищили як такі, що носять відверто націоналістичний характер, класиків українського образотворчого мистецтва кінця 19-го, першої половини 20-го століття,
Івана Труша, Олександра Архипенка, Олекси Новаківського, Сергія Литвиненка, Михайла Бойчука, Василя Кричевського, Миколи Кричевського, Фотія Красицького, Павла Ковжуна, Олекси Грищенка, Миколи Глущенка, Олени Кульчицької, Михайла Андрієнка-Нечитайла. До цього переліку війшло і понад 4 тисячі книг, серед яких були залишки музейних наукових видань з 13 до 39 року, а також 138 томів і папок архівних матеріалів. Того ж року звільнили із займаної посади Іларіона Свінціцького. Наступного року, начебто для створення радянської експозиції, понад 10-тисячну збірку давньоукраїнського мистецтва перемістили у непристосовані для зберігання приміщення Вірменського собору. Тільки через півстоліття, з 93 до 2003 року, втілили унікальну в українській музейній практиці програму перенесення цих пам'яток у відповідно обладнані фондосховища. 90-го року Львівська обласна рада відновила історичну назву установи, а 2005 року, з нагоди століття з часу створення, указом президента України музеєві надали статус національного і назвали ім'ям його засновника Андрея Шептицького. 91-го року Національному музеєві передали будинок колишнього художньо-промислового музею на Центральному проспекті Свободи. Тепер в приміщеннях музею зберігаються і експонуються неперевершені пам'ятки давньої української культури 12-го початку 20-го століть. І ці стіни сповнились яскравого мистецького життя. До святкування 150-річчя митрополита Андрея Шептицького 2014 року на місці зруйнованого пам'ятника коштом працівників музею встановили бронзове погруддя владики авторства Сергія Литвиненка. Актуальними є слова члена кураторії музею кардинала Йосипа Сліпого. Національний музей – це многомовний свідок великого минулого та вияв великого духу його фундатора. Тепер Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького – це найбільший і найвідоміший музей українського мистецтва, зібрання якого налічують понад 175 тисяч одиниць. Уже сам по собі музей є найкращим пам'ятником його творцеві.